Ось вона, ліщина, кущик. На фоні неба дуже добре видно, які у неї сережки висять. І на гілочки, ну такі манесенькі дуже, бруньки, дуже маненькі. І побачити, що вона, ця брунічка, є квіткою. Чесно кажучи, це треба постаратися, щоб побачити. Не так-то воно просто. Намагаюся вам показати, наскільки вона непримітна на гілочки, ця брунічка. І от тільки коли я наближаюсь до неї, тоді видно, що це квіточка. Яка ж вона тендітна. Така лісова краса.